компанії Макош 10. Чому це важливо? Бо це були роки дій, змін та реалізації шалених ідей. Адже Макош – це інвестиційне живлення рослин. Це 9 власних формул добрих, 50 найкращих позицій в асортименті та понад 17 тисяч квадратних метрів складських приміщень. Швидка та вчасна логістика, послуга агроном 24/7 та аудит ґрунту. Це все потужна база для розвитку та вдосконалення. Ми стали об'єднані та потужні. Завдяки тим, хто обробляє та сіє, вирощує та збирає. Тим, хто сміливий, хто ризикує і продовжує робити свою справу. Нам довіряють понад 5 тисяч аграріїв, які інвестують разом з нами у майбутній врожай. 35 дилерів в Україні та 150 драйвових людей у команді. Ми співпрацюємо 15 світовими виробниками добрив, імпортуючи понад 150 тисяч тонн на рік. І все для того, щоб отримати найвигідніші умови та найкращі ціни для наших клієнтів. Макош – це люди. Це люди, які знають та вміють. Це люди, які запалюють. Це люди, які надихають та допомагають. Це ті, хто поруч. Ось чому ми разом. Ми дякуємо за роки довіри нашим клієнтам, партнерам та команді. Ви – запорука нашого успіху та наша найбільша гордість. Ми пишаємося вам. Інвестуємо в наше майбутнє разом.